Вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини в ефірі телеканалу ЮА Тернопіль. У студії Анастасія Чечко. І у цьому випуску дивіться про таке. Двометровий паперовий літак під ОБСЄ. Уродженець Бережан організував у Відні мітинг пам'яті загиблих у рейсі MH17. 46-річна жінка загинула, водія і 8-річну дівчинку госпіталізували. На трасі поблизу Козови зіткнулися легківка і рейсовий автобус. 8 тернопільських байкерів долучилися до мотопробігу «За єдність України», протяжність якого 3310 кілометрів. Футбольний клуб «Тернопіль педуніверситет» провів тренувальний матч перед поїздкою на чемпіонат Європи серед студентів у Мадриді. Уродженець Бережан Ростислав Бортник організував сьогодні у Відні мітинг «Justice», що з англійського означає «правосуддя», MH17, щоб вшанувати пам'ять людей, які загинули 5 років тому у пасажирському лайнері MH17. Чоловік змайстрував двохметровий паперовий літак і залишив його під офісом ОБСЄ. За його словами, літак символізує збитий MH17. На цих кадрах ви бачите людей, що зібралися в Хофбургу під офісом Організації безпеки і співробітництва в Європі, щоб вшанувати пам'ять людей, що загинули в рейсі MH17. Співорганізатор мітингу Ростислав Бортник розповів про мету заходу. Я разом з товариством української молоді Австрії та друзями-однодумцями організували мистецько-політичний мітинг під Хофбургом в Відні, там, де сам засідає ОБСЄ. Мета мітингу – нагадати політикам міжнародних організацій, що Росія вбиває, що Росія 5 років тому, а саме 17.07.2014 року, збила над Україною пасажирський лайнер MH17, де загинуло 298 безневинних людей. Я змайстрував паперовий літачок як символ збитого MH17, приблизно 2 метри завбільшки. Думаю, такого року до плакату важко було не замітити, і підозрюю, що такого року подану інформацію важко було і не сприйняти. Я думаю, це запам'ятається європейцям, і вони трошки просунуться далі в цій справі, щоб засудити Росію. Акція пам'яті людей, що загинули в Боїнгу 777, о 14-й також пройшла в Латвії, повідомила учасниця Тетяна Лазда. Ми сьогодні прийшли до посольства Нідерландів, запалимо свічки і склонимо голову перед пам'яттю тих 298 пасажирів Боїнга, які 5 років тому загинули в небі України. Ми віримо в справедливий суд. О 16.30 за місцевим часом акцію пам'яті загиблих в авіакатастрофі також організували в литовському Вільнюсі. Біля посольства Російської Федерації українська молодіжна організація «Литви Зоря», група підтримки України при Союзі стрільців Литви та інші волонтери, повідомив співорганізатор Тарас Іванець. Акція пам'яті також пройде у Франції о 19-й годині за місцевим часом, повідомив співорганізатор Володимир Когутяк. Сьогодні в Парижі, як і в інших містах світу, пройде міжнародна акція з нагоди трагедії, яка сталася 5 років назад, відомою як MH17. Наша акція розпочнеться біля Ельфової вежі з хвилини мовчання, після чого ми зробимо маленьку сценку, щоб нагадати всім, що саме трапилося. Після цього будемо продовжувати маніфестацію і будемо вимагати повищення санкцій проти Російської Федерації. Діана Ярошенко, новини. За словами Володимира Когутяка, організатори акції «Justice MH17» звертаються з листами до членів Європарламенту з проханням ввести санкції проти російських компаній, які розробили ракетно-зенітний комплекс, з якого підбили літак. Цьогоріч це 5 роковини катастрофи рейсу MH17. Тоді в небі над тимчасово окупованим Донбасом бойовики збили пасажирський літак, що летів до Куала-Лумпура. Загинули всі, хто був на борту. За 5 років міжнародна слідча група назвала імена перших 4 осіб, підозрюваних у причетності до трощі. Про ті події дивіться далі. 17 липня 2014-го один з пасажирів малайзійського Боїнга, що виконує рейс Амстердам-Куала-Лумпур, знімає таке відео для свого інстаграма. До зльоту лишається декілька хвилин, а от приземлитися літак не зможе. Вже за кілька годин у мережі з'являться ці кадри.
Відео очевидців відзняти одразу після падіння малазійського Боїнга. Він впав поблизу окупованого Тореза. На борту були громадяни 10 країн, зокрема Нідерландів, Малайзії, Австралії. Усього 283 пасажири та 15 членів екіпажу. З майже 300 людей на борту 80 діти, троє з яких були немовлятами. Не вижив ніхто. У той же день у Києві десятки людей приходять до посольства Нідерландів із м'якими іграшками та лампадками, щоб віддати останню шану тим, хто летів рейсом MH17. А у Нідерландах приходять до аеропорту Схіпхол, звідки і вилетів літак. Тіла загиблих в авіатрощі також доправлять сюди, з Харкова, військово-транспортними літаками. До Харкова ж їх везли спеціальним потягом. Проміжні результати розслідування. Міжнародна слідча група, до складу якої увійшли представники Нідерландів, Малайзії, Бельгії, Австралії та України, представила торік, 24 травня, в голландському місті Утрехті. Тоді повідомили, що зенітно-ракетний комплекс «Бук», що збив малазійський «Боїнг», належить російській 53-й бригаді, яка базується в Курську. Це виявили за сімома ознаками, характерними для зброї цієї бригади. За допомогою відео, фото та супутникових даних простежили весь шлях від Курська до окупованого бойовиками Первомайська на Донеччині. Дослідили уламки ракети. На ній серійний номер, що вказав на виробника. Втім, Росія свою причетність до збиття літака відкинула. 19 червня цього року міжнародна слідча група назвала імена перших чотирьох осіб, підозрюваних у причетності до збиття літака. Це росіяни Ігор Гіркін, Сергій Дубенський, Олег Пулатов та українець Леонід Харченко. Усі вони у день падіння літака були на сході України, усі вони – члени незаконного збройного формування ДНР. Їх найпевніше заочно почнуть судити у березні 2020-го. Втім, Росія продовжує твердити, вони не мають жодного стосунку до збиття Боїнгу. З часу терактів 11 вересня 2001-го, коли терористи спрямували свої літаки у вежі близнюки в Нью-Йорку, катастрофа рейсу MH17 – друга за кількістю загиблих в історії авіації. На третій роковини авіатрощі в Амстердамі відкрили меморіал пам'яті. Дерева та соняхи висадили неподалік аеропорту Схіпхол, звідки вилетів борт. Олена Близнякова, новини. 46-річна пасажирка легкового автомобіля загинула, а водій і дитина потрапили до лікарні після дорожньо-транспортної пригоди в Козівському районі. У 8-річної дівчинки закритий перелом кісток лівого передпліччя, повідомила диспетчер Козівської швидкої Любов Бідун. У водія політравми, струс головного мозку, закрита черепно-мозкова травма, закрита травма грудної клітки, закрита травма живота, підозрена розрив селезінки і закритий перелом лівого стегна, повідомила лікар Бережанської швидкої Галина Носко. Травмовані перебувають у Козівській районній лікарні. Дівчинці наклали гіпс, водія прооперували, повідомив головний лікар Козівської лікарні Богдан Маркевич. Аварія сталася о 13:50 на автодорозі Стрий Тернопіль-Кропивницький Знам'янка поблизу Козови. Там автомобіль «Шкода» врізався у рейсовий автобус. Про це повідомив заступник начальника Козівського відділення поліції Михайло Швайка. Біля села Дебша, біля заправки за участю автомобіля «Шкода» та рейсового автобуса Тернопіль-Бережани. За попередньою інформацією, водій автомобіля «Шкода» виїхав на зустрічну полосу та зіткнувся з рейсовим автобусом Тернопіль-Бережани. Подія внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу «Порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть». Висотний обмежувач руху великогабаритного транспорту на Гаївському мості в Тернополі зняли. Сьогодні близько 7 години автомобіль-рефрижератор «Мерседес» збив цю конструкцію. Про це новинам повідомив головний інженер відділу технагляду Тернопільської міськради Ярослав Копча. Обмежувач забрало товариство «Тернопільмостобуд» на ремонт. Це Гаївський міст. Ще вчора тут стояв обмежувач руху для великогабаритного транспорту, а зараз лише стовп. Зранку конструкцію збив автомобіль-рефрижератор «Мерседес». На даний час підрядною організацією даний габаритний обмежувач забрано до себе на базу. Проводяться ремонтно-відновлювальні роботи, які частини можна буде використати повторно, але переважна більшість конструкції і підлягає заміні на нову. Поки що за кошт підрядника. Але, наскільки мені відомо, підрядна організація буде подавати судовий позов для відшкодування завданих збитків. Ярослав Копче повідомив, що ремонт триватиме 4 дні. Проїзд цією ділянкою дороги для вантажних автомобілів заборонений.
Тому управління житлово-комунального господарства звернулося до патрульної поліції забезпечити контроль за рухом великогабаритного транспорту на цей період. Управління житлово-комунального господарства підготовлено лист на патрульну поліцію із проханням щоденного контролю зі сторони патрульної поліції. Бо інакше виходу немає, аж поки не не буде влаштовано назад цей обмежувач. Ми побували на Гаївському мості о 12-й годині і патрульних там не побачили. Світлана Лазорик, Юрій Багрій, новини. Ми звернулися до патрульної поліції за коментарем. Речниця патрульної поліції Катерина Басилига телефоном повідомила, патрульні склали адмінпротокол за частиною першої статті 139 Кодексу України про адміністративні порушення. Це пошкодження автомобільних доріг, вулиць, дорожніх споруд, залізничних переїздів і технічних засобів регулювання дорожнього руху, створення перешкод для руху. Далі суд визначатиме міру покарання. Вартість зруйнованої конструкції 100 тисяч гривень. Обмежувач руху встановило товариство «Тернопільмостобут» на замовлення управління житлово-комунального господарства наприкінці червня, повідомив Ярослав Копча. 8 байкерів Тернополя сьогодні долучилися до мотопробігу «За єдність України». На межі Тернопільської області в напрямку міста Дубне вони зустріли 4 байкерів, які розпочали свій маршрут з Ужгорода. Потім приїхали з ними до Тернополя і супроводжували до Хмельницької області, каже співорганізатор акції Микола Спірідонов. За його словами, мотопробіг організували, щоб продемонструвати територіальну цілісність України та єдність її багатонаціонального населення. Більше у сюжеті. 12:10 на театральний майдан Тернополя заїжджають учасники мотопробігу «За єдність України». Це Володимир Кобилинський із міста Овруч Житомирської області. Каже, приїхав у Дубно Рівненської області, щоб долучитися до мотопробігу. На байку я, можна сказати, з самого дитинства. Сів конкретно це движення, пішов і почав їздити, як вийшов на пенсію. 13 років я присвячую цьому, свій клуб в Овручі зібрали. За словами Володимира Кобилинського, учасники акції везуть 2 прапори – кримсько-татарський та український. На них жителі усіх областей, через які байкери проїжджають, пишуть побажання. Крим – то є Україна, татарське населення, не мають щемить російські найманці, які зайняли Крим. Цей прапор кримсько-татарський їде з міста Ужгорода по всій Україні, проїжджаємо 33 міста, і прапор буде переданий татарському населенню в місті Чанга. Прапор татарський, він їде, український, наш татарський. Український прапор планують передати на острів Хортиця. Це організатор акції Микола Спірідонов із Києва. Він каже, разом з побратимами під час мотопробігу проїхали Ужгород, Івано-Франківськ, Стрий, Львів, Дубно. У кожній області їх зустрічають місцеві байкери і проводжають до іншої області. Зустрічають нас дуже добре і на позитиві. Хто по 5, хто по 10, хто по 20, то залежить від наявності мотоспільноти в місті і в регіонах. То як хто може, тому що ми їдемо в робочі дні. Є представник мотоспільноти, є його прапор і все. Забороняється участь будь-яких політичних сил. Серед тернопільських байкерів, які зустрічали учасників мотопробігу, Андрій Довгалюк. Зустрічали на кордоні Рівненської і Тернопільської областей. Проводили через Кременець, по дорозі фактично зупинок як таких не було, хіба тільки коли патрулі мінялися. Кременецькі з Баражськими, з Баражські з Тернопільськими, Тернопільські нас зустріли вже на в'їзді в Тернопіль, привели якраз на майдан. На цьому мотоциклі я вже їжджу 2-й сезон. Коли їдеш в колоні на тому мотоциклі, відчуття шикарне. І що на дивані. Підтримати байкерів прийшли тернополяни. Одна із них – мати Андрія Довгалюка – Христина. Я кожного року сюди приходжу, оскільки мій син байкер і він координатор в Тернопільській області. Ну і я вже, знаєте, по своїй, як би сказати, по своєму статусу мами теж є трошки байкер. Тому що 30 років тому я їздила мотоциклом і так йому передалося, напевно, що та любов до мотоцикла. Я зараз підписую прапор від ревних тернополян, які люблять цей мотопробіг і підтримують їх. Я пишу «Україна єдина». Ставлю дату 17.07.2019 і свій підпис. Прапори з побажаннями тернополян президенту мотоклубу міста Овруч Володимиру Кобилинському передали президенти 2 тернопільських клубів Андрій Довгалюк та Сергій Біляєв.
лично в руки. Ці прапора заїдуть на місце призначення. Учасники мотопробігу з Тернополя вирушили до Хмельницького. Ірина Терлюк, Андрій Бодак. Новини. Мотопробіг «За єдність України» розпочався 15 липня в Ужгороді. Понад два десятки учасників акції рухаються за маршрутом, який має охопити понад 30 міст. Після Хмельницького байкери планують їхати до Вінниці, Бердичева, Житомира, Коростишева, Києва, Полтави, Сум, Харкова, Круп'янська, Ізюма, Слов'янська, Святогірська, Краматорська, Дніпра, Запоріжжя, Маріуполя, Бердянська, Мелітополя, Херсона, Миколаєва і завершиться мотопробіг в Одесі у 9-й день акції 23 липня. Протяжність мотопробігу становитиме 3310 кілометрів, каже співорганізатор акції Микола Спірідонов. І на завершення про спорт. Футбольний клуб «Тернопіль-Педуніверситет» провів тренувальний матч перед поїздкою команди на чемпіонат Європи серед студентів у Мадриді. Грали тернополяни з Чортківською «Агронивою». Перемогли з рахунком 3-2. Гра відбувалася на стадіоні педагогічного університету. Перший тайм завершився з рахунком 1-0 на користь тернополян. У другому таймі забивали і гості, і господарі поля. Матч завершився з рахунком 3-2 на користь команди «Тернопіль-Педуніверситет». Помічник головного тренера «Агрониви» гру команди коментує так. Гра була трошки важкою, бо хлопці трошки навантажилися. Суперник був непростий, все-таки в команді грає 5 чоловік з «Ниви», було 2 чоловіка з «Агробізнесу», цікаві хлопці. Змогли, як змогли. В першому таймі трошки нам не вдавалося грати, десь трошки розгубилися хлопці, бо трошки десь непевно себе почували. В другій половині зустрічі наладили, нічого ніби, все нормально, мали забувати декілька моментів, було багато гольових моментів, але реалізація моментів вважала бути кращою. Тренер тернополян Василь Івагеш каже, це тренувальна гра перед поїздкою його команди на чемпіонат Європи серед студентських команд. Чемпіонат відбудеться у іспанському Мадриді. Старались ми зробити команду, щоб була якась дружня команда, щоб не було якісь там, знаєте, хтось кому вставляє, десь якась боротьба. Дійсно, мені сподобалася гра, дві рівні команди, бо більшість людей, які грають за ту команду, більшість людей, які грають тут. Частина людей з Тернопільської «Ниви», то, що ми хотіли, нам вдалося зробити, тому що всі футболісти нині з футбольного поля зійшли без травм. Це нас дуже радує. 20 команд буде. По 5 команд в зонах. Ми так нам пояснили, дві команди входять. І однозначно вже на середу завдання номер 1 поставили перед командою, перед колективом вийти з зони. Якщо ми вийдемо з зони, це вже маленький успіх буде, а там вже буде лотерея. Тут не буває таке в студентській лізі, що команда, яка програє, йде додому або вилетіла із того все. Тут все одно грають за 15-16, 17-18, за перше, друге. Хотіло все, як ми грали за нижчі номера. Тарас Бурак, Юрій Багрій. Новини. Нагадаю, команда Василя Івагеша здобула путівку до Мадрида, ставши чемпіоном України серед студентських команд. Фінал відбувся 12 червня. Тоді тернополяни перемогли команду з Ірпеня з рахунком 3-0. І на сьогодні це всі новини. Мирного вечора бажаю кожному із нас і лише хороших новин. Побачимось.